Це Володимир з позивним «Нацик», командир бойового підрозділу Чопського прикордонного загону, родом з Тернополя, на службі з 2005 року, як вступив в академію, на фронті з 2014-го. Я військовий не за мобілізацією, я професійний військовий, тобто я вибрав цю професію. Це перше, це мій обов'язок перед батьківщиною, це мій обов'язок перед взагалі собою, тому що бути військовим і стояти осторонь, коли така відбувається ситуація в країні, я вважаю це неправильно. Кожен військовий повинен віддати частину себе, частину своїх навик, частину свого інтелекту саме в цих діях, тому що це те, до чого його готували, це те, чим він живе. З побратимами прибув з фронту на ротацію з Вовчанського напрямку, що на Харківщині, вдруге з початку повномасштабної війни. Нашим завданням, самим основним, яке в нас було, яке ми виконували, це 10 травня ми зустріли ворога на Вовчанському напрямку, який наніс основний удар під час вторгнення на територію України. Де наш підрозділ в складі інших сил оборони, ми на протязі 16 годин стримували ворога і, в принципі, не вдавалося йому пройти, поки нам не дали команду вже переміститись на інші, більш тактично вигідні рубежі. Майже 5 місяців бойовий підрозділ був на нульових позиціях. Сказати було гаряче, не сказати нічого. Викликів та труднощів вистачало. Найбільш складним і найбільш таким важким, що зараз є там, це, напевно, переважаючі сили противника. Противник значно переважає в численності, в деяких питаннях і в оснащеності. І також, що противник воює на нашій території, і ми обороняємося на своїй території. Тому ми несемо втрати як при штурмових якихось завданнях наступальних, так і в обороні. А противник несе втрати тільки при наступі. Або чисте поле, чи чиста лісопосадка. Прикордонник каже, стикнулися з проблемою інженерного облаштування позицій. Усі рубежі потребували зусиль, аби зайти, розгорнутися, облаштуватися та закріпитися. Найуспішніша, найважливіша задача, яка в нас була, по-перше, це евакуація поранених. І взагалі це був дуже складний процес, виходячи з ділянки, виходячи з обстановки, яка там склалась. Тобто маршрути були всі відкриті в нас, і саме важче це було порозкочити якісь ці місця відкриті, які під постійним вогневим контролем противника. З місією належної евакуації поранених впоралися, адже від вчасної та якісної допомоги пораненим на полі бою залежить подальше їхнє життя. Тому основним завданням було стабілізація стану бійців, підготовка та безпосередньо транспортування до медиків. Дуже був складний маршрут, і ми до останнього не могли розуміти, чи ми зможемо прямо в цю секунду відправити машину, щоб їх забрати, бо це був єдиний автомобільний маршрут, який використовувався виключно для евакуації тяжких поранених, які потребують негайної евакуації з поля бою. Тому було прийнято таке рішення поставити на цілодобове бойове чергування одного з санінструкторів або бойового медика безпосередньо в зоні виконання завдань на самі перші, самі нульові позиції. Мова про бойового медика Владислава на псевдо Ексі. Фельдшеру всього 23, а вже на ротації в четверте. Служить за контрактом з 2021 року, на фронті з лютого 2022. З Луганщини, звідки родом. У окупації залишилася родина, тому рухає ним бажання повернутися додому. З самого дитинства подобалось, то все хотів бути медиком. Воно мені, була яка зацікавленість в цьому. Але потім, коли прийшов на службу, почав вивчати більше військову медицину, тактичну медицину і більше, так сказати, перевчився з цивільної медицини, тобто на більш бойову. Почав вивчати якусь військово-польову хірургію, почав читати. Мені подобається само собі, мені подобається те, що я роблю. І в першу чергу знаю, що в мене це виходить – спасати людей, їх евакуювати, надавати їм повноцінну медичну допомогу і вивозити на стабілізаційні пункти. Здоровими, живими. Найважливіше для медика на фронті – правило золотої години. Це час, протягом якого вирішується доля бійця. Саме важливе – це швидко поставити діагноз, який у поранений, який ступінь у нього поранення, і надати кваліфіковану медичну допомогу. Тобто,
і все. Тобто робота, так сказати, не важка, ну, як для мене, мені здається. Якщо в термін до 2 годин не буде проведена конверсія турнікету, тобто повне зняття його з кінцівки, то потім із-за того, що коло кровообігу, тобто нарушене і не поступає кров в одну либо верхню, либо в нижню кінцівку, може бути ампутація кінцівки. Типу, і в нас за це відрядження тут-тут-фу, всім зробили успішні конверсії, всі хлопці залишились своїми кінцівками. Бути серед поранених на полі бою психологічно важко було на початку, каже медик. У мене було після першої ротації, трошки воно мені дало. Я пройшов повноцінний курс лікування, і після того я до цього сприймаюся нормально. Тобто просто роблю свою роботу без емоцій, так сказати. Я не відчуваю взагалі ніяких емоцій до пораненого. Тобто, якщо я почну відчувати до нього якийсь жаль, тобто турботу, можливо, то не буде вже так виконувати свої функції, так сказати. Просто я дивлюся, бачу, що мені треба зробити, руки роблять, голова, так сказати, в мене виключена в той момент. І просто роблю. Просто робить свою роботу і водій бойового підрозділу Ярослав на псевдо-лисий. Сам місцевий з міста ЧОП, мобілізований до прикордонного загону з початку 2022 року. Спокій. Дружини, дітей, щоб вони могли вдома спокійно спати. Все. Добровільно. Ну, це в мене вже третя ротація. Це треба мати, навіть не знаю, як це правильно сказати, хист до того. І не боятися. Головне не боятися. Робити свою справу. Бо від того залежить і життя твого побратима. Будемо чесними, чи страшно вам? От. Уже тут? Якщо ні. Ти осознаєш, що було там, тоді да. А коли ти там, то ні. Там ти робиш те, що від тебе залежить. Свою роботу. Головне, щоб машина не заглохла, каже Ярослав. Решта все йде на автоматі. Ти залетів, забрав, вилетів. Все. Чим скорше доїхати, забрати побратимів і виїхати. Далі вже робить свою справу медик. Ми приїжджаємо, і по дорозі обратно медик робить вже свою справу. Ну і коли ти їдеш, кажу, головне не заглохнути, і щоб тебе не догнав хтось. Порівняно з 2022 роком, зараз водіям на фронті важче. Більше небезпек і викликів, каже боєць. Найскладніше. Ну, у них зараз набагато, багато є дронів. І нічних дронів, та як в 22-му році у них нічних дронів взагалі не було, то зараз у них цього дуже багато. І тому, якщо навіть в 22-му році ти міг ночі їхати, то тепер спокійно. То тепер ти вже спокійно вночі не поїдеш, тому що вони мають і нічні FPV-шки, яка тебе може і вночі догнати. А ще якщо ти водій, то це не значить, що лиш відповідаєш за кермо, бо військовий вишкіл у нагоді на будь-якій ділянці фронту. А ще командний дух, жага перемоги і любов до України.